елементу в Харкові близько 5,5 тисяч. Ті, які добровільно самі готові сходити сюди разом з найманими казачками, які поприїжджали. 5,5 тисяч, 14 березня, найбільше. Тоді ми всі відмовилися проводити всі наші Євромайдани, всі наші збори, і вони мали можливість тут зібратися, потусуватися. Після того їх було 3 тисячі, після того було 2 тисячі, після того, як поїхав Кернес, їх стало тут 30-40 чоловік. 30-40 чоловік їх залишилося тут. І постійно вони тусувалися 30-40 чоловік. Ви хочете, ви запропонуйте зараз, ви хочете зробити красиву картинку, щоб я до них підходив. Я до них підходив кілька разів, до цих 30-40 чоловік. Я бачу, що там больні люди. Просто глибоко хворі, старшого віку. Абсолютно старшого віку. Чим лічить? Чим лічить? Зараз ми прийдемо їх лічить, а вони організують в нашому товаристві 20-30 пацанчиків свої. Послухайте, дуже просто вам розказую. 20-30 пацанчиків, які прибіжать, поб'ють оцих дідушок, бабушок і зроблять красиву картинку на російське телебачення. Воно нам треба? Та хто їх не б'є? Хто їх не б'є? Це ви розкажіть, знаєте, це ви розкажіть міліції зразка піврічної давності. Хто 1 грудня бив міліціонерів? Сьогодні вони пройшли від Хатоба на свою площу, як вони називають її своєю. Ніхто не їм не... Обсирали Україну, обсирали солдат, да. Зараз воюють на Луганській, Донецькій. Кому... А ви зараз нам заперечуєте в тому, що ми можемо пройти на площу найбільшу в Європі. Ні. І ви пропонуєте як варіант зараз. Дайте вам договорити. Ростоха. Ви знаєте Ростоха? Я знаю. Ростоха, ділять Казахстан Майдан. Майдана нет, люди приходят, они высказывают свое мнение, как они хотят видеть Украину. Они все это не могут. Они могут выйти в микрофон, сказать свое мнение. Человек вышел, его за чуть-чуть. Вы знаете, вот мы у Харкова, это очень тонкая конструкция, вот я вам скажу. Дуже тонка конструкція. Зусиллями всіх робить. В тому числі міліції зараз невеликих загонів. По 100, по 200 чоловік. Із багатьох тисяч. Зараз які намагаються утримувати ситуацію. Наша агресія викликає агресію з іншої сторони. Чому їм дозволили?